можна на нашому сайті спільно.
Thank you.
opcję. Do was zbędnie. Do was kraje, to można. Robicie dodać po koło i wytrzymaj pajkę barykadą, jaka jest w europejskiej ości. Bo tam jest niepewne niebezpieki, bo tam zaostroj się porywa i potychaj w barku i zyskaje. Bo wypaska, po pierwsze, pomogli tym, bo robimy prawidłowo wytyczne, tak mamy możliwość i продолжать протестуємо там на Шушевського. І заодно барикаду, яка на Європейській площі. Будь ласка, покажіть руки, що ви формуєте колону. Чоловіки, будь ласка. Дівчата, поглядуйте хлопцям. Всі дівчата, жінки, всі залишаються на місці. Частина чоловіків теж залишається, але ми просимо. Отримати барикаду з Європейської площі. Oh,
Yeah.